Продовжуємо. Другий день. Ґрунтовка відміняється. Будемо займатися порогами. Ось дивимось. Де кріплення? Немає кріплення. Де порог? Немає порога. І отак воно пішло, тут щось туди-сюди. Ну, якщо бути чесним, якщо ви були уважні, то тут в свій час років, ну так, 12, може, назад був удар, і це ремонтне місце. Ну і ось вам відповідь, чому не беруть, не хочуть брати биті машини. Так, вирізаємо, ви дивитесь, потім варимо. Варити вже буду не я, варити буде тато, йому за це дякую.
Ось так виглядає порог, якому нічого не бракує. Нічого, ми зараз з вами зробимо, ну точніше, батя поварить, а ми потім пофарбуємо і буде ляля. Зараз двері від Логана будуть становитися порошком від Епіка. Наварили мені тут порог, все красиво, ладочка на латочці, прям бомба. Що, я, мабуть, спробую прикинути, поставити його на місце. Якщо нічого не бракує і ці вулі не заважають. А вони, скоріш за все, не заважають, бо де вона? Оця площадочка, ну оця гуля конкретно може трошки заважає. То я це епоксидником чпоньк, а потім антикором закидаю зсередини і знаружи. Ну, коротше, дивіться.
що, давайте дамо вам новий ракурс. Принаймні спробуємо. Будемо наносити отаку штуку на пороги і на місця, де відкритий метал. Бо так, антикор трошки є. Ну, точніше, не трошки, а багато. А ось трошки де нема. Всередині порожнини оброблю також антикором. Все те саме, тільки через отаку трубку з секундочку, з форсункою на кінці. То вставив в отвір, натиснув, потягнув. Воно розприскало і буде служити довго і надійно. Сподіваюся.